рамках реалізації проєкту «Вільнохаб» на базі Виноградівської центральної публічної бібліотеки провели інтегровану лекцію «Безпека життєдіяльності дітей». Після цього для діток провели майстер-клас. У нас будуть двох видів квіточки. Отакі. Це ближче до ромашки, так? І такого плану, бачите, як гвоздики. Зараз ми кожен із вас вибере, яку хоче, обводимо її і вирізаємо. Потім склеїмо. Маленький Кирило разом з братиком приїхали до Закарпаття з Києва. Хлопчики одразу ж стали одними з найактивніших відвідувачів бібліотеки. А ми з моїм братом тут виступаємо в ляльковому театрі. Тут дуже чудові казки. Нам тут дуже подобається, тут багато друзів. Виховательки такі чудові, ми з ними як одна сім'я. Вона нам як друга мати. І в цій бібліотеці є багато цікавих книжок, які вже є. Кілька книжок я прочитав. Заняття тут чудові. Я залишив смартфон, планшет, ноутбук, щоб прийти сюди. Тут дуже класно. Тут спектаклі, тут добрі вчителі. І мені тут дуже подобається. Зазвичай ми робимо різні поділки. Незважаючи на події, які змусили родини покинути дім, дітлахи зберігають позитив. Закарпаття, я вже тут бував давно, бо в мене тут є родичі. Мені тут дуже подобається і мені тут більше подобається, ніж в Києві. Бо тут якось тихіше, гарніше. Тут в мене є родичі, і коли я сюди приїжджаю, то вони дуже радіють. І мені це подобається. Крім цього, малеча активно виконує логічні завдання. Маленька Ліза днями стала переможницею квесту. Я дуже люблю читати і дивитися Гаррі Поттера. І коли тут було заняття і задавали всякі питання по Гаррі Поттеру, то я виграла. Пані Оксана займається з малечою з самого початку реалізації проєкту. Я теж з когорти переселенців. Дуже рада приймати участь у даному проєкті. Знайшла дуже багато друзів. І вони допомагають переключитися від всіх негативних емоцій, від війни. У нас дуже багато діток приходить. Буває і 10, а буває інколи і 30 діток. Їм всім дуже подобається тут. Дітки веселі, радісні і з радістю в нас чекають. Пані Ганна – мама двох чудових хлопчиків. Для дітей це як другий ковток повітря після того, як вони виїхали в такий важкий час. Тут вони змогли трошки переключити свою увагу, з радістю почали приймати участь у всіх заходах, які тут проводяться. У мене двоє хлопчиків, вони приймають участь у ляльковому театрі, вже у нас було дві вистави. Вони задоволені, вони з радістю завжди біжуть сюди і, якщо чесно, у них є бажання ходити щодня. Поки найменше дітки граються, а старші задіяні в різного роду розважально-навчальних програмах, мами мають змогу спокійно вирішити якісь свої справи. Знайшли друзів. Ну, вони тут відпочивають. Я можу залишити їх на 2 години, вирішити якісь свої справи. Я буду знати, що вони під надійним наглядом, що їм буде цікаво, що вони не будуть тут нудьгувати. Для мене бібліоняння і ляльковий театр – це щось таке дуже-дуже важливе в теперішній час. Любов до книг відкрила гостям краю двері до світу цікавинок та дала можливість відволіктися та перезавантажитись. Мій старший синочок дуже любить читати, і ми спочатку записалися в дитячу бібліотеку, і там нам запропонували прийняти участь у ляльковій виставі. І так ми потрапили вже сюди, а тут вже дізналися, що крім лялькового театру, ще можна тут залишатися, погратися на майстер-класи, на квести. Проєкт «Вільнохаб» бібліотека реалізовує з квітня. В рамках реалізації проєкту нам були відправлені такі настольні ігри, дитячі ігри, набори для бісероплетіння, канцтовари ми отримали для проведення майстер-класів, розвивальні такі ігри, конструктори різного роду. До роботи з дітками залучили 2 волонтерів з когорти внутрішньопереміщених осіб. За умовами проєкту нам треба було залучити 2 волонтерів, які б займалися з молоддю і дітками на протязі 3 місяців. Спочатку 3 місяці, потім через 3 місяці ми поновили заявку, нам продовжили ще на 3 місяці. Тому до кінця вересня ми зараз реалізовуємо цей проєкт «Вільнохаб».
Крім цього, у бібліотеці з'явилася новітня послуга – бібліоняня, яка одразу ж набрала популярності. Послуга передбачає проведення змістовного дозвілля та творчого розвитку дітей, зокрема надання підтримки мамам для нетривалого перебування дітей в комфортному та безпечному середовищі. Зараз у нас така актуальна нова бібліотечна послуга «Бібліоняня». Це для нас нова, тому що ми є доросла бібліотека, а послуга «Бібліоняня» передбачає заняття з дітками 6+. Тому це для нас нове. І як бачимо з відгуків наших батьків, це дуже актуально, тому що вони залишають на 2 годинки своїх діток. Тим часом вони займаються своїми справами. А ми займаємося з дітками, вони творчо відпочивають, займаються, беруть участь у майстер-класах, квізах, вікторинах, квестах і тому подібне. Не забули і про дорослих. Заклад налагодив співпрацю з Центром зайнятості та психологами. Спеціалісти Центру зайнятості інформують про відкриті у громаді вакансії. Психологи ж допомагають соціалізуватися після пережитих подій. Таке комфортне, безпечне середовище для наших діток, щоб вони почувалися безпечно. Навіть якщо у нас лунає повітряна тривога, ми переходимо в укриття, у нас тут недалеко укриття, ми переходимо в укриття. І батьки знають, що вони залишають у безпечному місці своїх діток, що спокійно можуть залишити їх на 2 годинки. І усіма силами ми намагаємося їм допомогти, кому яку треба допомогу. Зараз організовується поїздка для них, екскурсія така невеличка, як для дітей, так і для батьків, щоб вони могли відпочити, психологічно розвантажитися, хоча б трішки розвантажитися. Все найцікавіше публікують у соціальних мережах. Вся наша робота в рамках реалізації проєкту висвітлюється на нашій сторінці комунального закладу «Виноградівська публічна бібліотека». Тут ви під хештегом «Вільнохаб» і ще один хештег «Дихай вільно, твори спільно». Вся наша робота на нашій сторінці Фейсбуку. Виступи лялькового театру, заняття, які відбуваються як з дорослими, так і з дітками. Проєкт «Вільнохаб» втілюється в рамках програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та виконується AIRICS у партнерстві з «Будуємо Україну разом» Центром розвитку корпоративної соціальної відповідальності «Making Sense International», Міжнародним республіканським інститутом, а також «Zinc Network» та за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Ми продовжуємо цю проєктну діяльність завдяки тим всім зв'язкам, які у нас були партнерські зв'язки налагоджені раніше з іншими грантодавцями. Саме цей AIRICS, з якими ми вже мали 4 проєкти, це вже у нас, в принципі, 5-й проєкт співпраці. Тому ми підключилися в цей проєкт і, як ми бачимо, він має успіх, він дуже потрібний. Цей проєкт доказує про те, що всі ми є одні єдині, Україна єдина, незалежно від того, хто би не приїхав, куди би він не жив, але він прийде до нас. Ми, в принципі, єдині і незламні. Окрім цього, внутрішньо переміщені особи можуть отримати в стінах закладу необхідну інформацію, адже тут подбали і про інформаційне забезпечення. Продовжувати цю важливу роботу планують і у майбутньому. Якщо буде можливість, щоб ми надалі брали участь в якихось проєктних проєктах, то ми обов'язково будемо, як кажуть, ловити момент, будемо підключатися, тому що той досвід роботи, який ми вже напрацювали, він у нас успішний, він у нас є, і ми знаємо, що тільки завдяки тому бібліотеки як установи можуть виживати. Бібліотеки дійсно стають центрами культури, затребуваними центрами культури. І мені здається, що зараз, в літній період, коли зараз фактично і школи відпочивають, і садики зараз тільки почали працювати, саме ця категорія дітей і внутрішньо переміщені особи, і наші дітки, тому що у нас є і місцеві дітки, приходять до нас, вони просто асоціюються, вони більш легше вливаються в суспільство, вони знайомляться один з одним. І саме для цього існує бібліотеки, щоб була та установа, яка робить цю справу. А час від часу у закладі лунає музика. Маленька Вікторія радує всіх присутніх авторськими мотивами.
Віримо, що найближчим часом кожен українець зможе повернутися до свого дому. Проте поки що разом працюємо задля нашої перемоги і підтримки всіх тих, хто цього потребує, як дітей, так і дорослих.